Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube-каналі «Село та Сало». Як завжди, з вас лайк, з нас гарний контент. Да, лайк і підписка, забув сказати. І сьогодні ми перезнімаємо новий випуск, робимо того, що вже був. Так як там дуже було неякісно записано з мікрофоном. Ну, не провірили зразу, мікрофон не працював. Тож, повертаємося до нашої покупки. Покупка наша ось така. Розпечатуємо. Як бачите, розпаковка вже не та розпаковка. Але все одно покажемо. Можливо, не всі бачили, що тут, як тут. Зараз знімемо брезент, целофан. І ви самі все побачите. Так, є. Так, є. Знімаємо целофан. І знімаємо брезент в цю сторону. Так, раз. О, все, зняв брезент. І нарешті я вам все тепер показую. Як бачите, ми придбали ось такі два агрегати. Просто постійно ми мелимо корма, робимо для своїх свиней. Це займає дуже багато в мене часу. Так як у мене ДКУ старе уже, і воно не таке сильно ефективно продуктивне. Плюс, щоб розмішати мені ці корма, змішати з преміксом, сою макухи і так далі, тому подібне, мені приходилось використовувати бетономішалку. А бетономішалка – це там тільки колотив 25 кг. Починаємо все по порядку. Як бачите, перед нами ось така вакуумна зернодробілка. По-перше, одразу говорю, що це фірма Техномашстрой. Значить, ось ішла з нею інструкція така. Робимо такий, знаєте, поверхневий, перший просто огляд даного агрегата. Називається Крафт 4711522. Подрібнювач молотковий. І до нього йде, значить, паспорт даного виробу. Тут, якщо можете, подивіться зблизька, ось реквізити цієї фірми, телефони, сайт, так далі, тому подібне. Що тут в інструкції? Відкривши от першу сторінку, ми бачимо зразу, що тут пишеться. Ну, коротше, інструкція з експлуатації, наприклад, ось так. Технічне призначення виробу, експлуатація, правила зберігання, технічне обслуговування, вимоги безпеки, гарантійні зобов'язання, відеоінструкції, питання, що часто задаються. І повністю тут усе є. Ну, читати ми все, розглядати, так сказати, не будемо, що там написано. Це можна зайти, наприклад, на їхній сайт Техномашстрою, і там все докладно по кожному прибору розписано. На даному етапі ми розглядаємо конкретно молотковий подрібнювач зерна. Дивіться, тут, значить, на цій табличці написано ось модель, і потужність її 4 кВт. Оце конкретно ця, що все стоїть перед вами. Є у них потужності 7,5 кВт, 11 кВт, 15, 22 і 30 кВт. Ну, зрозумію, що на 30 кВт це там буде така здоровецька бандура. Значить, ось сюди надівається патрубок, ну, шланг такий, який, скажімо так, ви підводите до зерна, суваєте в кучу зерна. Наприклад, згідно рецептури, ви от знаєте, що вам скільки-то треба змолоти там пшениці, скільки-то ячменю, скільки-то кукурузи. Ви всуваєте, і воно смокче. Смокче сюди, тут же ж воно одразу молотками перебиває і, як би сказати, випльовує осюди в шланг. А оцей шланг іде одразу у оцей зернозмішувач. Двигун тут, значить, потужність, я не пам'ятаю, чи я сказав, чи ні. Так, 4 кВт сказав. Ось він ось тут. Так? Включається він. Ось дивіться, ось така йде вилка. Окремо ми придбали вже розетки. Тобто буде він стояти у нашому зерноскладі, буде там три фази підведено до розетки і просто буде вмикатися оцей кабель. Так? Пульт. Ось включання. Ось тут стоїть, можна подивитися. Ось дивіться, він прихований так. Відкриваєте. І тут ось, наскільки? Да, на 16 ампер
вмикач такий. Вмикнули і вимкнули. Таким чином воно буде працювати. Тепер переходимо далі. Коли всмоктало, теребить і одразу отсюда трубою випльовує. І ось сюди воно йде, ось його, дивіться, ось ця труба. Вона надінеться там ото зверху. По цьому воно раз і запихає ось сюди. Оцей бункер сипеться. Цей, значить, бункер ємкістю на 450 кілограм. Так само фірма «Техномашстрой». Місто Черкаси, вулиця Холодного Яру, 1. Так само їхні реквізити. Значить, двигун тут на 380 вольт. Тому я заказував спеціально, щоб 380 вольт, так як у мене воно все підведено під 380. Двигун 2,2 кВт. Ось тут двигун. Двигун. Унизу, отут, є шків маленький. А ось тут, всередині, стоїть шнек. Зараз, якщо розкрутити руками, я, може, і покажу вам. Чисто я сам не бачив. Ні, руками не розкрутю, треба плоскогубці. А оце, що зараз глянемо. Зараз подивимося. При вас це все роблю, не дивився. Ага. Ось якщо заглянути всередину, дивіться, там воно посередині шнек чорний. Ось. Якщо я ось зараз покрутю, воно, бачите, дивіться, бачите, він крутиться воно. Тобто двигун, коли круте, тут маленький шків, тут здоровий, і воно оцим шнеком піднімає оці всі корма догори і таким чином їх перемішує. Зараз я тут наживлю цей болт. Це лючок, я так зрозумів, для того, щоб можна було, ну, наприклад, на остатку щось остається, відкрутити його і сідити. А взагалі-то, коли зерносуміш готова, ось тут ось є такий люк спеціально, через який ви будете це все вигружати. Знизу два крючка. Цепляєте мішечок. Ну, наприклад, ось навіть на прикладі цього мішка покажу. Так, чисто схематично. Наприклад, ось мішок ви взяли, отако клац підцепили, отут притримуєте. Отак раз відкрили, і воно посипалося. Достатньо насипалося, пустили, все, закрили їм. І таким чином ви набираєте це в мішки. Так ж само до даного агрегата, оцього кормозмішувача, йде так само інструкція. Ось дивіться, паспорт виробу «Техномашстрой» КС-454000. І так само є реквізити. Так само тут повністю все розписано у цій книгі. Дивитися ми не будемо конкретно що, але можу сказати так, що кормозмішувач, цей, який ми взяли, це ось він ось стоїть. Ось бачите, тут зверху такий надівається, зараз я вам покажу, я його заніс всередину. Постійте секундочку, ось воно стоїть. Отак зверху там є така люк. Надівається, а ось цим буде підвішуватися до потолка. Це якби такий мішок, скажімо так, з тканини, для того, щоб він собирав пиль, щоб пиляка вся не летіла, ну, не кружляла там, де ти будеш, щоб ти не був у пилі. Якщо ви пройдете сюди далі до мене, так само ось, дивіться, вилка включається в три фази. Так ж само вмикається, вимикається. А з цієї сторони, ось ви можете навіть наглядно подивитися, бачите? Ось оцей шнек, ось він крутиться і таким чином піднімає сюди смісь кормів і перемішує. Оцей ось карман, якби, це для ручної загрузки, скажімо, там, премікс, наприклад, вам треба додати. Чи ще якісь там, ну, домішки, які треба для того, щоб приготувати корм. Тобто, щоб не відкривати десь там щось лізти, ви просто сюди сипнули і на цьому, якби, і все. Тоді, що ще хочу вам тут сказати. От, як ви бачите, комплектація от така. Один агрегат і другий агрегат. Але ще на даний момент поки немає, але ми дозаказали з дня на день, прийде ще. Ось для чого, спрашується, оця підставочка тут. А підставочка це для цього, що тут буде таке табло електронне, тобто ваги. Ми просто одразу не подумали. Ну, думаємо, все, кормозмішувати туди-сюди і купили. А коли розібралися вдома, то зрозуміли, що нам ще не вистачає самих вагів. Тому що, от скажімо так, смокчу я зерно. Як я можу оприділити, наприклад, скільки я зерна
ось сюди засмоктав. То для цього треба ваги, щоб оцей агрегат, кормозмішувач, стояв на тензодатчиках, і він буде контролювати, скільки сюди зайшло, наприклад, пшениці. Раз я побачив на табло, що пшенички там зайшло, там, ну, скажімо так, 100 кг. Все, я пшеницю перестаю смоктати. Мені треба кукуруза, я вставив шланг, допустим, шнек, який смокче кукурузу, так само ж наблюдаю за вісами. Тобто оцей пристрій ваги ми просто покажемо вже в наступному випуску. Але судячи по цьому, що в нас є, можу сказати, що це агрегати, два штуки, які значно полегшують роботу на господарствах, от таких, наприклад, як у нас, от таких невеличких, тому що по старінки, оті, знаєте, молоткові маленькі, там, ото, що там сипеш відеречком, там воно сипеться дзюрчочком маленьким, це можна, ну, таким робити, ну, там, для одного, для двох поросяток, скажімо так. А якщо у вас вже трошки їх більше, і ви задумуєтесь над тим, щоб вам це, скажімо, зробити швидше і легше, то я так думаю, що вам було б краще звернутися в якісну фірму, от, наприклад, як ми звернулися в Техномашстрой. А що іменно, до речі, в Техномашстрой? Ми перед тим, як купувати дані от агрегати, ми були записали відео, де звернулися до наших підписників, і щоб хтось порекомендував, яку краще вибрати нам фірму, які конкретно агрегати по величині, там, по мощності і так далі, тому подібне. То багато підписників наших написали, порекомендували фірму Техномашстрой. Тому ми відповідно і звернулися до керівництва Техномашстроя і спитали, чи є те, що нам треба по нашим параметрам. Да, вони сказали, що є, таке можна придбати. І тому ми придбали іменно от таке. Да, можна було б купити, наприклад, і більше, там, на тонну, на дві. Але, скажімо так, ну, в домашніх умовах мені от воно взагалі не треба. Якщо, наприклад, я роблю зараз, там, скажімо, кілограм 300, там на 3-4 дня мені достатньо, то на що мені брати там тонну, щоб воно там переколотив ту тонну чи дві тони, і воно буде стояти в цьому кормозмішувачі, ну, якби, ну, ні до чого, скажімо так. Лучше його свіжішим зробити, там раз у 3 дня 300 кілограм зробив. По-перше, що це ти по часу воно буде робитися у мене десь приблизно, ну, до годинки. А ці самі 300 кілограм, до речі, оце як зараз я роблю, це мені треба десь 3,5-4 часа. Тобто економніше по грошах буде, по-перше. По-друге, економніше силу я свої не так був витрачати. Тому що це буде набагато простіше. Зовнішнє, як отак подивитися, да, дійсно класна штука. До речі, ми ще його бачите, як бачите, так воно на палетах, ось на піддонах і стоїть, ми ще не вигружали. Так, як ще тут треба освободити приміщення, так як ми зараз зайняті стройкою, але з дня на день, можливо завтра, можливо післязавтра, як тільки дойдуть тензодатчики, тому що я не хочу, допустимо, занести його, і тоді там знову його винось, перекручу, бо я не знаю, яким чином ті ваги будуть ціплятися, розумієте? Тобто воно дочекається декілька днів, поки прийдуть датчики, прийдуть віса, і потім ми все це заносимо, і будемо іспитувати наглядно. І так ж само ми запишемо відео і покажемо його в роботі. І не тільки один раз. Ми будемо постійно показувати. Так як ми постійно показували, допустимо, як я роблю ту дерть на старому агрегаті. Часто кажуть, що там батраків куча роблять, ти сам не робиш. Нічого подобного. От так само тепер ось у мене є два батрака. Ось буде один, а ось буде другий, який буде працювати на мене. І ніхто вже не скаже, що я там сам роблю. Ні, не сам. У мене буде Техномашстрой тепер помагати. Бачите? Тобто процес роботи ми одразу покажемо, як тільки його занесемо на місце. Це буквально декілька днів. Ну, отакий оглядовий обзор. Я так думаю, що розказав вам докладно, показав. Да, до речі, ось тут я не знаю. Так я бачив в попередніх відео, що ось тут, ось бачите, такий є лючок. І кажуть, що там є магніт. Наскільки правда, не знаю. Ну, провіримо тоді. Для чого магніт? Ну, кажуть, якщо так, допустимо, смокчиш ти зерно, і вдруг в зерні там якийсь болт попався, чи якась желізячка, там, чи ключі, чи ще щось таке маленьке, розумієте? Воно отут зразу його якби схвата і прилипне. Тобто не дасть желізяки розбити оці решета, які тут стоять. До речі, решета ми заказували четвірку. Так що, ну, дерть повинна бути класна і нормальна. Я так думаю, що на сьогодні достатньо оглядове відео.
перші такі враження, які от викликають у мене ці дані агрегати, дуже позитивні. Тому що, я ж кажу, у мене до цього часу не було таких агрегатів. Я мучився з тими старими, скажімо так. Зараз я буду працювати на новому. Саму роботу будемо показувати в наступних відео. Тож на цьому будемо закінчувати наш випуск. Дякуємо за увагу. З вас також знову лайк та підписка. На все добре. До побачення.